Навчання у дві зміни, нестача приміщень, уроки в коридорах – все це реалії Дубівського закладу освіти 1-2 ступенів номер 1, де здобувають знання 500 школярів. У нас кардинально не вистачає приміщень. Початкову ланку, на старшу ланку, тому що у нас двозмінне навчання, так? І ми не маємо де на сьогодні частково розмістити учнів. Педагоги стверджують, двозмінне навчання – не найкращий варіант для успішності дітей. То, щоб школярі початкової ланки ходили на уроки в першу зміну, у громаді ініціювали добудову 4 класних приміщень. Я мав необережність наблюдати такий процес. Я прийшов подивитися, як проходить навчальний процес, і побачив, що навіть парти розкладені були в коридорі приміщення. І навчальний процес викладач проводив з діточками в коридорі. Це був жах. Тому ми швиденько зробили проєктно-кошторисну документацію і зараз її проводимо до відповідності, потрохи будуємо, також надіємося на фінансування держави. Наразі 1 900 000 гривень на проект вже передбачено як субвенцію з держбюджету на соціально-економічний розвиток окремих територій, отриману за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Також у школі триває заміна даху, який у багатьох місцях протікав. На сьогодні у нас проходить реконструкція навчального закладу, а саме заміна покрівельної покрівлі на будівлі. Хочемо в ближайший час замінити покрівлю. Частково відремонтувати. Новий дах на шкільній будівлі планують встановити за 1-2 тижні, а більш ґрунтовні роботи з добудови приміщень мають намір завершити до кінця зими, щоб у лютому початкова школа перейшла до нових затишних класів.